Знімальна група 11-го каналу зараз знаходиться на проспекті Богдана Хмельницького. Тут близько 9-ї ранку вибухнув автомобіль, він одразу ж загорівся. На місце викликали службу з надзвичайних ситуацій, втім автомобіль згорів повністю. Наразі відомо, що там знаходилися дві людини і обидві вони загинули. Попередньо правоохоронці кваліфікують цю подію як теракт. Всі подробиці дізнавайтесь у вечірніх випусках новин 11-го каналу.